На фронті 5 поранених. За добу 82 обстріли з боку російських загарбників. Гатили окупанти з БМП, протитанкових гранатометів по Водяному, Гнутовому і шахті Бутівка. Наші військові відбили всі атаки ворога. На Донецькому напрямку неспокійно було в Авдіївці, де ворог використовував всі види озброєння, включаючи міномети й танки. А близько 19-ї до обстрілу долучили ще й реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град».